У четвер президент США Джо Байден звернувся до народу та визначив цей період в історії як переломний момент, боротьбу між світовими демократіями і автократіями. Ця інформація надійшла від CNN. Під час свого прямого звернення до американського народу він зазначив, що на даний момент настає переломний момент, коли він намагається здобути підтримку для фінансування війн в Україні та Ізраїлі. Байден порівняв події в Ізраїлі цього місяця з майже 20 -ма місяцями війни в Україні. Президент США заявив, що підтримка обох воєн в Ізраїлі та Україні є важливою для національної безпеки Америки. Байден пояснив, що військова допомога Україні також сприяє створенню робочих місць в Америці. Він заявив Дозвольте мені прояснити дещо ми відправляємо Україні техніку. Яка лежить у нас на складах. І коли ми використовуємо гроші, надані Конгресом, ми за цей рахунок поповнюємо наші власні запаси новим устаткуванням, зброєю, яка захищає Америку і яка виготовлена в Америці. Також Байден попередив, щоб супротивники та конкуренти США спостерігають за цим. Президент США виступив проти ісламофобії та антисемітизму, які посилилися останнім часом. Він звернувся до тих, хто постраждав від цього, та заявив: Я хочу, щоб ви знали, що ви всі американці. Байден згадав про свій недавній візит до Ізраїлю, де він зустрівся з ізраїльськими офіційними особами та підтримав цю країну. Він сказав, що під час візиту був свідком сильних, рішучих та стійких людей, а також тих, хто пережив глибокий біль та шок. Також він підтвердив свою обіцянку привести американських заручників додому, сказавши, для мене немає важливішого завдання, ніж забезпечення безпеки американців, які є заручниками. Поза цим Байден підтримав ідею двох держав, заявивши, якщо ми говоримо про Ізраїль та Палестину, обидві сторони заслуговують на безпеку, гідність та мир. Президент США намагався чітко розмежувати бойовиків Хамас від палестинського народу. Він заявив, що ця збройна група не представляє палестинський народ і звинуватив їх у використанні палестинців як живого щита. Він відзначив, що його серце розривається через трагічну втрату життів палестинців та додав, що США залишаються відданими правам палестинського народу на гідність та право на самовизначення. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!